одному місті в бібліотеці мешкають двоє друзів. Якось вони випадково відкрили великий секрет. Виявляється, що ночі о 2 годині 37 хвилин і 19 секунд книжки оживають. З того часу друзі із захопленням гортали сторінки книжок. Іноді мишки натрапляли на цікаві історії. Часом книги їх веселили, іноді вони жахалися побаченого. Якось мишки знайшли добру книгу. Відтоді щоночі вони читали тільки цю книгу. І кожного разу знаходили в ній щось нове, цікаве, добре. Ну що, готові? Рушаймо в країну Моав. Ой, тяжко мені. Що нас чекає на чужині серед язичників? А що вдієш? В Ізраїлі посуха і не врожай. Залишимося вдома, помремо з голоду. Бач, Номі, не сталося, як гадалося, помираю я. Не плач, мамо, ми тебе не покинемо. І Бог не залишить нас. Мамо, я закохався, незабаром одружусь. І як же звати твою обраницю? У неї прекрасне ім'я Рут. Вона моавітянка. Але ж вона не з нашого народу, не знає нашого Бога. Не хвилюйся, мамо, усе буде добре. Ми з Оркою також вирішили побратися. Діти мої, бажаю вам щастя. Нехай Бог благословить вас. Здоров'я, молодих! Померли мої синочки. Недовго тривало щастя. Ось ще, дочки мої, повернуся я в Ізраїль, а ви залишайтеся зі своїм народом. Хай Бог благословить вас за те, що були добрими до моїх синів і до мене. Прощавай, Наомі. Дякую тобі. Я не залишу тебе. Ніколи. Куди ти підеш, піду і я. Де ти житимеш, там житиму і я. Твій народ стане моїм народом, а твій Бог буде і моїм Богом. Рут, ти говориш і поводишся не як чужинка, а як наша. Ходімо, перед нами далека дорога. Ось і прийшли. Ох-ох-ох, як ми житимемо, що їстимемо? Не хвилюйся, я вірю, що твій Бог, наш Бог, нас не залишить. Піду ну я в поле збирати колоски. Хто ця молода жінка? Пане, це Рут, молода вдова. Вона прийшла з Моаву разом з Наомі. Ти можеш продовжувати збирати колоски на моєму полі. А як захочеш пити, вода он там. Дякую, ти дуже люб'язний до мене. А ще я накажу жінцям, щоб залишали більше зерна. Як пройшов день? Ого, скільки зерна! Це Боаз, власник поля. Він виявився таким добрим, дозволив приходити щодня. Благословенний Господь! Він допомагає нам. І, здається мені, незабаром буде весілля. Ось, Наомі, це мій синочок, Овет. Дякую тобі, Господи, ти не залишив мене саму у старості.
такий смішний малюк. Кумедний. Це він поки що кумедний, а виросте, стане сильним. І в нього буде й онук. А його онук — сам цар Давид. Нічого собі. Той самий Давид? А ти звідки знаєш? Знаю. А добра книга навіщо? А-а-а.